Я Дмитро Кривий, народився у Вінниці 1995 року. Перший час я жив у Вінниці, потім десь близько першого року ми переїхали в село, це був Крижопільський район, де я навчався у школі і жив до 7 класу. Потім ми переїхали в Горищівку, де я продовжив навчатися в школі і також займався різними технологічними якимись такими дійствами, тобто були різні пристрої, я навчався, розбирав їх, скрутював, і таким чином в 11 класу у мене вже появились перші результати у напрямі комп'ютерних технологій, таких, як би сказати, електроніки. Дмитро Кривий – студент ФІТКІ Вінницького національного технічного університету, винахідник у сфері комп'ютерної інженерії, переможець всеукраїнських та міжнародних конкурсів IT-технологій. Як для кожної дитини, мої батьки для мене були авторитетом. Мама моя – інформатик, вчитель математики у школі зараз, батько – фізик, також навчався у Вінницькому технічному університеті. І, як скажуть, належне потрібно віддати саме їм. Дмитра Кривого помітили у Вінницькому технічному університеті ще зі шкільних років. В 11 класі на міжнародному конкурсі у Норвегії «Енергія та навколишнє середовище» Дмитро посів перше місце, обігнавши своїх колег із Росії, Польщі та Норвегії. Це без перебільшення самородок, тому що він давно ще до університету, будучи школярем, ще займався науковою роботою. Дмитро без всякого сумніву є українським кулібіним. Більшість студентів не хотіли займатися цим і шукають якісь легкі методи заробітку, десь на стройках працювати, так, тобто, що реально можна гроші. А це, як кажуть, це іменно IT-технологія, IT-сфера, це важка робота, це потрібно сидіти сутками. Процентів 60-70, може до 80 мого вільного часу, це все, ось це, що ви бачите, це результати цієї роботи. Дмитро є ерудитом, він працює в різних галузях, мікроелектроніка і безпосереднє програмування. Дмитро Кривий у своїх 20 років об'їздив півсвіту, де прославився у наукових колах винаходами, спрямованими на соціальне значення. Його проект «Кліпс» створений для людей із обмеженими можливостями, прикутих до ліжка після інфаркту, інсульту та тих, що проходять період реабілітації. Система керується жестами, моніторить фізичний стан людини, здатна визначити приблизну кількість пожитих калорій, тактильно повідомляє про навантаження на серцеву систему та показує результат успішності лікування. Ось, наприклад, ви бачите перед собою мікрокомп'ютер, який, можна сказати, досить сучасний. Це технологія, яка широко розвинута. Зараз це Bluetooth Low Energy, Bluetooth 4.0. Це вже зразу йде чіп, тобто одноплатний, можна сказати, комп'ютер, однокристальний комп'ютер. Це мікропроцесор на технології ARM. І просто ось це включається, воно включається по даблтапові. Тому ця система ставиться на руку людини. Отак. Кожна людина, по суті, після інфаркту, інсульту, вони, як правило, вони можуть рухати руками не сильно. Ця система використовує датчики, гіроскоп, акселерометр для того, аби оприділити ці рухи. І коли людина рухає цією системою, вона може контролювати, наприклад, такий механічний маніпулятор, який підпорядковується їй. Більше того, спеціальний датчик пристрою вимірює рівень кисню у крові та кількість серцевих ударів. Дані записуються у комп'ютер, після чого можна буде бачити прогрес реабілітації хворого. Скажу, в мене дядушка або бабушка хвора. Да? Я собі можу спокійно смартфона підключитися до домашнього якоїсь там мережі чи ще чогось, скажімо, до веб-камери тої самої, що вдома в мене знаходиться, і до цього пристрою. Я можу там подивитися, наприклад, поправити якесь одіяло цією штукою, або подати воду, ту саму ліки, або також це хворий сам може собі зробити. Тобто така система може, по суті, замінити, частично замінити наглядалку за людиною. Тобто людина, використовує цю систему, може виконувати якісь певні, себе обслужити або ще щось. Я
Особливість цього студента полягає в тому, що він, беручи участь у різних міжнародних конкурсах, привозить різні технології, мікросхеми і буквально за кілька днів їх освоює. І будемо говорити, ті мікросхеми, які в Україну прийдуть через 5-6 років, вони вже в нього є, і він їх безпосередньо впроваджує свої прилади, і через це вони є надзвичайно сучасними. Проект вінницького винахідника СКІФ – це комплекс винаходів, які можуть стати в нагоді бійцям зони АТО. Наручний годинник з будованою інерційною системою навігації, безпровідним каналом та енергоефективним процесором. Тактильний корсет – система, яка сповіщає носія про необхідний вектор переміщення, надає підказки. Це своєрідний GPS-навігатор, з легкістю супроводжує людину по нових місцях, шляхом передачі необхідного вектору переміщення. Також для людей, яких тих самих лежачих хворих, да, у них бувають пролежні. Якщо таку систему, наприклад, одягнуть на них, то вони можуть, вона їм робить так, якби масаж, тобто стимулювати притік крові до місць, які залежені. Пов'язка на голову. Система, що моніторить навколишнє середовище та може сповістити власника про можливі загрози. Окрім зони АТО, може бути актуальна на небезпечних виробництвах та для людей з вадами. Робот-розвідник здатен автоматично, точно пересуватися по координатній площині та виконувати різні механічні дії. Цей пристрій також може працювати як сапер, тобто ставимо кілька таких роботів перед піхотою і їм ставимо наперед такі, як металодетектори. І коли цей робот їде, він собі може просто сканувати перед собою міни, і навіть якщо ті міни будуть, наприклад, зараз були пластикові досить такого, тому що їх важко приділити детектором. Навіть якщо він наїде, на той підірветься робот, це буде значно дешевше, ніж втрата людини. Серед інших проєктів вінницького винахідника – розумні штори, що автоматизують клімат в будинку. Вони кріпляться ззовні та можуть закривати будинок від сонячних променів влітку, а зимою – зменшити втрати тепла. І це все автоматично. Піролізна піч – видумка Дмитра Кривого. Має високий ККД – згоряння. Тобто 90% горючого матеріалу згорає за рахунок спеціальної подачі повітря. Паяльні станції, металодетектори, різноманітні керовані пристрої, терморегулятори. У такому технічному світі живе вінницький винахідник. Перш за все, що це велика допомога для людства. Це великий вклад у науці і в техніці. Мабуть, щоб спонукати дітей, важливо їх змалку ще думаю включати до цього. Наприклад, ми жили у селі Вільшанка, там дуже далеко, і фактично в мене мій круг спілкування був досить малий. Мій круг спілкування – це був батько, матір, бабка, і там ще пару друзів, які там приїжджали пару неділь до своїх бабушок також. Тому більшість часу я проводив сам, мої основні були друзі – це отвертки різні там. І я постійно розбирав, щось збирав, батько розказував, мати розказувала. Також з бабкою багато часу проводив. Це були моє таке хобі ще з дитинства. Свої винаходи Дмитро робить із підручних матеріалів – принтерів, ксероксів, комплектуючих до ПК, DVD та іграшок. Впевнений, що будь-хто може стати програмістом. Потрібно лише бажання самої людини. Тому що зараз комп'ютер я купила, аби ігри грати, там телефон той самий купила, аби ігри грати. А ніхто навіть не задумується, що можна писати якісь свої програми там на комп'ютер, на телефон. Крім того, що він активно займається науковою роботою і намагається добре вчитися, він товариська. Товариська людина, має багато друзів, має багато однодумців, і біля нього гуртуються талановиті студенти. Студент Дмитро Кривий уже сам навчає інших студентів електроніці та програмуванню. Працює над створенням нових проєктів. Я думаю, що у Дмитра з працевлаштуванням проблеми не буде. Також у Дмитра є велика можливість, така база знань, вмінь, щоб запустити свій проєкт, своє якесь серійне виробництво, в інформаційних технологіях. Мені здається, що Дмитру під силу розробити своє конструкторське бюро особисте і розробляти дуже-дуже важливі
прилади? Він людина доволі цікава, спокійна і проста, що мене вдивило. Така людина з такою репутацією та вміннями, він вище, ніж багато хто з людей. В нього немає такого, як пафосу, як це в сучасної молоді. Дмитро ділиться, що його винаходи досить такі бюджетні. Собівартість окремих – від 1 долара до 10. Ось така система, це буквально нещодавно було зроблено. Це проектор, який можна застосувати фактично будь-де, тільки потрібно досить темне приміщення. Він є простим, його ціна ось цієї штуки буде десь порядка 5 доларів. Тобто кожна школа, яка зараз у нас є в Україні, може собі цю штуку купити і організувати клас, де можна показати дітям якісь мультимедійні картинки, ще щось. Вона працює за рахунок того, що тут є карта пам'яті і є певні кнопки навігації. Відкриваються картинки і відображаються на екран. Проте для окремих винаходів використані найсучасніші технології, які досить дорого вартують. Очевидно, що хлопцям необхідна фінансова підтримка небайдужих, які прагнуть, аби розвивалась українська наука і техніка. Дуже важливо на студента сьогодні звернути увагу владних структур, щоб наші бізнесмени, олігархи звернули увагу на цього талановитого хлопця, виділили необхідне фінансування. Якщо кошти не будуть виділені, то такі проекти не будуть довго існувати. Це добра відкрита людина, хлопець, який виріс в селі, який знає, що таке сільська праця. І він, саме важливо, що він добре вчиться, але він трудоголік, він працює і, на жаль, працює і ночами. Він для мене є кращим другом, так як ніколи не відказував у допомозі. Постійно, коли мені потрібно було щось, я зміг звернутися до нього. Він зміг допомогти. З України я не хочу виїжджати, тому що, по-перше, тут моя сім'я, тут мої друзі, знайомі, і в Україні мені подобається жити. Це досить така обстановка, якось дуже просто. Повітря чисте, хороше, тобто для здоров'я тут чудово працювати і жити, і насолоджуватись.